Моє вітання. Сьогодні в огляді електровелосипед Connor Adventure, зібраний на 27 колесах. Колеса подвійні, міцні. Гальми тут дискові, механічні. Вілка з амортизацією. Ручка газу мототипу з замком запалювання та цифровим вольтметром. Дуже зручна і проста в використанні. Рама тут алюмінієва, заводська. Проводка перемикачів йде всередині рами. Акумулятор зйомний на 7,8 ампер-годин. Мотор колесо Nexus 450 Вт. Посилання на інтернет-магазин є в описі. Переходьте, у нас багато цікавого. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на канал.